стали доступні кадри, що свідчать про наступний етап випробувань корабля «Тайл», одного з двох фрегатів проєкту 11356, що наразі будуються в Калінінграді на заводі «Янтарь» для Військово-морських сил Індії. Наразі обидва ці кораблі, які спочатку мали назви «Адмірал Бутаков» та «Адмірал Істомен», а в майбутньому індійському флоті отримують назви «Тайл» та «Темале», планується передати індійському флоту в 2024 році. Крім того, будівництво ще двох фрегатів проєкту 11356 для високомолекулярні сполуки Індії ведеться за контрактом з російськими компаніями на індійській території на майданчиках кораблебудівного підприємства «Goa Shipyard Limited». Ці кораблі мають досить цікаву біографію. Росія для Індії будує в Калінінграді два з трьох фрегатів проєкту 11356, які мали бути передані Чорноморському флоту, але будівництво було призупинено в 2016 році. Причиною цього стала відмова російських військових через відсутність силових установок. Контракт на будівництво двох згаданих вище фрегатів був підписаний між Росією та Індією у 2018 році. Спочатку передбачалося, що фрегат «Тайл» буде переданий Індійському флоту в 2022 році, а фрегат «Темале» – в 2023 році, але фактично передачу обох кораблів відклали до 2024 року. Загальна вартість контракту на будівництво двох фрегатів проєкту 11356 для високомолекулярні сполуки Індії, які спочатку були призначені Чорноморському флоту РФ, становить 1,2 мільярди доларів. Передбачається, що на цих кораблях будуть встановлені вертикальні пускові установки для запуску крилатих ракет «Брейм-Ос». Наразі індійський флот вже має у своєму складі 6 фрегатів проєкту 11356, які були замовлені партіями по 3 кораблі в 2003, 2004 роках та в 2012, 2013 роках відповідно. Після виконання всіх угод із російською стороною, ВМФ Індії отримає вже 10 фрегатів проєкту 11356. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал фінансово, деталі в описі до відео.